Для нас буде принципово важливо, щоб ми могли продемонструвати здатність і волю парламенту до реформування. Бо одна річ їхати в Брюссель і обіцяти повну підтримку, а інша річ піти на реальні реформи. І я закликаю усіх народних депутатів, підтримуючи позицію Народного фронту, у вівторок буде стояти питання включення в порядок денний сесії цього питання. Якщо ми його включимо, рішення комітету, якщо я не помиляюсь, є, в четвер ми могли б його розглянути, і це було б символічно, що в залі могли б бути присутні і Пет Кокс, і Андрій Пленкович, і ми могли б це питання розглянути по реформі парламенту як перший важливий крок в нашому реформуванні.